на оккупированном Донбассе. Тем временем произошла утечка химикатов. Украинская разведка полагает, что это может быть использовано как предлог для вторжения России. Об этом сообщили на своей странице Facebook Главное управление разведки Министерства обороны Украины. По данным разведки, оккупанты потеряли контроль над химикатами, которые завозятся из России. Подробнее в их цитате. За інформацією військової розвідки України, 14 січня до окупованої російськими військами Горлівки на ПАТ «Концерн Стирол» доставлено ємності з аміаком, з яких через порушення герметичності відбувається витік у повітря отруйних речовин. Россия готовится провести спецоперацию на Донбассе под чужим флагом, чтобы создать предлог для вторжения, сообщает CNN со ссылкой на неназванного американского чиновника. По словам собеседника телеканала США, есть информация, указывающая на то, что Россия уже подготовила группу оперативников для проведения этой спецоперации. Чиновник заявил, что этих оперативников учат ведению боевых действий в городских условиях и использованию взрывчатых веществ для проведения актов саботажа. CNN отмечает, что эта информация созвучна с ранее сделанными заявлениями Министерства обороны Украины и советника президента США по национальной безопасности Джейка Салливана. Вот что говорил Салливан. Давайте послушаем. Наше розвідувальне співтовариство обробляє інформацію, що Росія проводить роботу, щоб сфабрикувати привід для вторгнення, включаючи саботаж та інформаційні операції, звинувативши Україну у підготовці нападу на російські сили на сході України. Ми бачили це у 2014 році, і ми бачимо це знову. Олександр Корбан, ментор Центру протидії інформаційним агенціям АМПМ. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Салям алейкум. Вітаю навзаєм. Пане Олександре, как вам видится, действительно ли Россия готовит казус белли? Ми маємо зрозуміти, що Росія нападе на Україну за будь-яких обставин, коли вона зрозуміє, що їй за це нічого страшного не буде. Тобто ми маємо бути готовими до нападу Росії в будь-який день, будь-який час, будь-який рік. Інша справа, що сьогодні, попри такі галасливі заяви з боку Росії, в неї нема можливості провести от саме таку інтервенцію саме зараз. По-перше, так багато військ на кордоні. По-друге, західне суспільство консолідувалося і підготувало пакет санкцій. Дуже багато різноманітних чинників, які сьогодні не дозволяють Росії здійснити таку велику широкомасштабну інтервенцію. Втім, росіяни вони завжди відзначалися непередбачуваністю. І якщо Путіна і його команду буде загнано в глухий кут, то вони можуть зважитись на якусь широкомасштабну провокацію. Це може бути на Донбасі, це може бути з Сходу, це може бути навіть на білоруському кордоні, бо Білорусі є сьогодні союзником Росії і фактично країною-ізгоєм. Тому ситуація дуже така специфічна. Но вот многие политические аналитики говорят о том, что вот Россия сейчас на Донбассе может осуществить такой грузинский сценарий с Абхазией и попытаться захватить контролируемые Украиной части Донецкой и Луганской областей. Насколько это вероятно? Собственно, грузинський сценарій вона вже реалізувала на Донбасі. ДНР, ЛНР – це і є так званий грузинський сценарій. Тому тут в даному випадку говорити про щось нове нереально. У 2014 році вони намагалися так зробити. Збиття Боїнгу. Фактично, фахівці говорять, що в 2014 році ми десь близько 10 випадків, 10 ситуацій були, коли росіяни могли вже напасти. Тому нічого нового немає. Варіант як казус беллі, так, він розглядається, тим більше це класичний варіант для таких конфліктів. Ми це пам'ятаємо і по 20 столітті, і в 21 столітті це вже не застосовувалося. Тим більше, що наша розвідка вже, скажімо так, відслідкувала підготовку в цьому плані. Це і по Придністров'ю,
Тому, знову ж таки кажу, від них можна всього очікувати. Но на моє глибоке переконання, вони можуть здійснити таку провокацію, накрутити, напружити ситуацію і потім пред'явити знову ультиматум. Але на широкомасштабне вторгнення немає в них зараз ані грошей, ані можливостей, ані сил, засобів для того, щоб зайти в Україну так, як вони обіцяють, і зупинитися лише перед Ла-Маншем. Тому в даному випадку ми однозначно можемо очікувати отаку провокацію в форматі казус беллі, але це не означає, що почнеться широкомасштабне вторгнення. Знову ж таки, це не означає, що ми маємо розслаблятися і не готуватися до цього. Принаймні, Україна активно до цього готується, і тероборона готується, і Збройні сили в цілому готуються, і наші західні союзники готові. Тобто ми готові. Інша справа, чи готові росіяни заплатити ту ціну, яку вони заплатять у разі вторгнення. Знаєте, в цьому плані мені дуже подобається такий вислів. Перш ніж на нас залякувати, подумайте, що ви будете робити, якщо ми не злякаємось. Так. А как вы думаете, вот те переговоры, которые прошли на прошлой неделе, они все же были провальными, потому что многие аналитики говорят о том, что именно из-за того, что эти переговоры ни к чему не привели и были неудовлетворительными для России, собственно, риск вторжения или некой провокации в отдельных районах Украины наиболее вероятно именно сейчас, из-за того, что вот как раз эти переговоры провалились. З одного боку, так, можна назвати їх провальними в певній мірі, бо вони не привели до деескалації напруги. З іншого боку, виходячи з тих вимог, які пред'являла Росія, і з того інформаційного антуражу, яким вона це супроводжувала, ці перемовини не могли результативно закінчитися, бо Захід однозначно не піде на ті пропозиції, які висловила Росія. А Росії теж, скажімо так, зараз дуже важко відійти, бо вона вже на всіх рівнях, і всередині країни, на міжнародному рівні заявила свої претензії. Вони настільки сміховинні, погрози настільки сміховинні, це повернення до 97-го року статусу НАТО. Це перспектива розміщення ядерної зброї на Кубі. Знаєте, це навіть вже не смішно, це вже викликає таке бажання викликати санітарів і зафіксувати цих товаришів, виходячи з тих пропозицій, які вони здійснили під час цих перемовин. А в таком случае, как вы думаете, на что рассчитывала тогда Россия, если изначально было понятно, что НАТО и США на эти требования не пойдут? Це класичні прийоми геополітичних гібридних війн. Це, скажімо так, інструменти, такі, які професіонали називають технологія рефлексійного управління поведінкою противника, тобто його напружити, створити йому проблеми, переключити його увагу. Знову ж таки, є технологія геополітичного стримування, це ті ж самі війська на кордоні України і в Білорусі. Тобто використовуються класичні інструменти гібридної війни, але в тому та й полягає специфіка гібридної війни, що військова компонента в гібридній війні, вона складає лише частку і далеко не визначальну частку. І те, що росіяни підігнали війська під наші кордони, під польські, до речі, під литовські кордони, це не означає, що вони будуть нападати. Але це разом з тим не означає, що не будуть нападати. Тобто в даному випадку нас тримають в напрузі, і ми маємо, на жаль, бути в цій напрузі і маємо бути готовими до всього. А как вот в данной конфигурации, в данном случае правильно было бы действовать Украине? Вот какие сейчас меры украинская дипломатия должна предпринимать? К примеру, президент Украины предложил провести переговоры в трехстороннем формате с участием его самого, Путина и Байдена. Вот, может быть, это как-то поможет на дипломатическом уровне урегулировать сейчас ту накаленную обстановку, которая есть? Справа в тому, що одна із головних цілей, які ставила перед собою Росія, коли вона накручувала цю ситуацію, це підняти статус своєї власної міжнародної геополітичної суб'єктності. Ми дуже добре пам'ятаємо, що останніми роками міжнародний імідж Росії падає,
бо вже з меншою повагою ставляться до росіян, до політиків, до Путіна. І ця операція, в тому числі, скажімо так, вона і має таку мету – залякати, підняти авторитет, щоб з нею рахувалися і таке інше. Тобто, чим би зараз не закінчилася ця напружена ситуація, Росія і Путін, зокрема, вони все одно будуть виграші. Якщо навіть вони не досягнуть ніяких результатів, якщо не буде ніяких провокацій, все одно Росія вже собі підняла певний статус своєї суб'єктності. На внутрішньому інформаційному полі Росії вже побачили, що Росія лякає весь світ, що тут вже до неї біжуть домовлятися і таке інше. Тобто, на теперішній момент, знову ж таки, я бачу тут класичні інструменти гібридних війн, які застосовуються як правило, без використання військової компоненти або з мінімальним використанням військової компоненти. Можливо, будуть повторення те, що було восени на кордоні Литви і Польщі, можливо, будуть якісь там прикордонні, так би мовити, конфлікти і таке інше. Но на велику війну Росія сьогодні не має можливості, і вона це дуже добре розуміє, Захід дуже це добре розуміє, і Росія розуміє, що всі це розуміють. І тому вони намагаються, як то кажуть, при поганій грі зробити добру міну. Але, знову ж таки, пройшли ті часи, коли Росія могла собі це дозволити. Це, можливо, було в 2014 році, це, можливо, було ще в 2015 році, але в 2022 році, коли Україна має третю по боєздатності в Європі армію, коли ми готові, коли кількісно, якісно українська армія вже далеко не та, як в 2014-му, в такі ігри з нами грати вже сенсу немає. Так би мовити, ціна, а якщо в дійсності Росія наважиться напасти або вчинити якісь широкомасштабну таку провокацію, то ціна, вартість цього нападу, вона буде для Росії дуже дорогою, я б так визначив, смертельно дорогою, і навряд чи Росія на це поводиться. Путіна можна вважати ким завгодно, але він не дурень, він дуже добре розуміє, які наслідки можуть його очікувати в разі такої ескалації, доведення конфлікту саме до військового етапу. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсагловно, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопроси. Олександр Корбан був з нами на прямому зв'язку, ментор Центру протидії інформаційних агрессиям АМПМ. А я с вами вынужден попрощаться, но оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты подготовили для вас самые актуальные и свежие новости. Не пропустите. Мы с вами, я надеюсь, уже увидимся завтра. Корушкин Джерхадышлар.